вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Коротко про головні події. Патріарх Київський Філарет освятив настінні розписи на честь загиблих вояків АТО у храмі в селі Лішня Кременецького району. До цієї перемоги, церковної перемоги, мають пряме відношення ті наші воїни, які віддали своє життя за волю України. У Тернополі відбулися змагання медиків екстреної допомоги. Подія вогнепальне поранення, ноги, масивна кровотеча і поєднана з клінічною смертю. 42 артилеристів Тернопільської військової частини відзначили грамотами до Дня захисника України. Про заохочення особового складу військової частини А-3215 до Дня захисника України. Предстоятель Київського патріархату, святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет у селі Лішня Кременецького району освятив настінні розписи на честь загиблих вояків АТО в храмі Пантеоні Святої Праведниці Анни. Також у Кременецькому соборі Преображення Господнього він освятив ікону святого мученика Юрія та вручив орден Юрія іконописцю Василеві Стецьку. Ми знаходимося у селі Лішня Кременецького району біля храму Пантеону Святої Анни. Тут зібрались батьки загиблих на сході України, військовослужбовці, віряни. Вони очікують на приїзд патріарха Української православної церкви Київського патріархату Філарета. У храмі Пантеоні Святої Анни встановлені меморіальні плити з викарбованими іменами загиблих бійців АТО на сході України з Тернопільської, Рівненської, Волинської, Чернігівської, Луганської областей. Феді Романович з дружиною приїхали з міста Дубно, щоб вшанувати сина Олега, який загинув поблизу Мар'янки 13 листопада у 2015 році. Це дуже добре, що це зробили, буде згадувати за наших хлопців, за наших, які відстояли Україну, відстоюють Україну там на передовій, на всі. Це дуже добре, це що зробили, таку пам'ятку, це буде, люди будуть пам'ятати. Прийшов шанувати своїх побратимів ветеран АТО Анатолій Фещук. Дуже така знакова подія, що ми створили такий пантеон загиблим, які віддали своє життя за наше мирне життя тут. Є тут наші земляки, які персонально знали, які віддали своє життя. За наше, щоб мирне небо, щоб діти наші мирно жили, не знали, що таке війна. Вічна їм пам'ять. Патріарх Української православної церкви Київського патріархату Філарет відслужив молебень та освятив настінні плити на честь загиблих бійців АТО. До цієї перемоги, церковної перемоги, мають пряме відношення ті наші воїни, які віддали своє життя за волю України. Ви скажете, яке відношення їх смерть має до цієї перемоги? Якби вони не захищали Україну, і Україна, якби втратила свою державність, то ніякого ні Томаса, ні автокефалії не було б. Це віряни у Кременці біля собору Преображення Господнього чекають на приїзд патріарха Філарета. Серед прочан кременчанин Олександр Боднарчук. Наша церква оця, вона, можна сказати, піднялася з руїн з нуля. Тут були тільки голі стіни. А зараз ви побачите, який це багатий храм, і так підніметься весь наша українська церква. Ми є парафіяни Київського патріархату і давно очікували цієї події.
У Кременецькому соборі Преображення Господнього патріарх Філарет освятив ікону святого мученика Юрія. Церква надихає народ так, що тисячі кращих синів і дочок віддали своє життя за волю України. І це тому, що церква надихає на такі подвиги. Це вона підняла волонтерський рух по Україні. Розмір розпису ікони – 56 квадратних метрів. Його створював 2 роки іконописець Василь Стецько. Я через призму, бо домінантою цієї ікони є Юрій Переможець, розумієте? А в зв'язку з тим, що от такі сталися події на Майдані, і в АТО, що наші хлопці, перші хлопці, які загинули цей самі, то я запропонував отцю Володимиру, що отче, давайте ми тих перших хлопців, які з наших країв, щоб могли їх увіковічити. І десь то ікона виникла не традиційна, ніби не канонізована, но вона варта того, тих перших жертв, які загинули за волю України. Богдан Боденшук, Андрій Бодак. Новини. Зазначу, завтра, 13 жовтня, Святійший Владика освятить новозбудований Свято-Покровський храм Київського патріархату в селі Куликів поблизу Почаєва, де о 9-й годині буде свята літургія. Про це повідомив прес-секретар Української православної церкви Київського патріархату Олексій Головацький. У Тернополі у Старому парку відбулися змагання медиків екстреної допомоги. У них взяли участь 15 команд з усіх районів області, крім Бучицького і Підгаєцького. Кожна команда складалася з 3 осіб. Організували змагання працівники Центру екстреної медичної допомоги та Тернопільського медичного університету. На 4 локаціях організатори інсценізували ситуації, в яких травмувалися люди. Медики швидкої мали врятувати поранених. Після цього – навчання, де демонстрували, як мають взаємодіяти екстрені служби. Роман Ляхович – співорганізатор і головний суддя змагань. Є 4 конкурсні завдання. Одне завдання конкурсне, ось тут трошечки далі за нами, знаходиться так звана фатальна грушка конкурс. За умовами цього конкурсу хлопчик прикутнув кусочок грушки, а в тій грушці всередині була бджола, яка його вкусила. Ну і далі в нього фатально розвинулися набір квінки, так званий, дихальна недостатність, падіння тиску і завдання команди оцінити цей стан, надавати екстрену медичну допомогу, і в подальшому, по нашому сценарію, стан його ще гірше стає, і фактично він перестає дихати, тому ще є там такі муляжі, де вони мають продемонструвати методику проведення конікопункції. Це єдиний метод забезпечити прохідність дихальних шляхів нижче тої перешкоди механічної за рахунок набрику дихальних шляхів. Це перша локація. Команда з Кременця намагається врятувати дитину. Хлопчика вкусила бджола у ротову порожнину. Суддя змагань спостерігає за медиками швидкої, оцінює, чи правильно вони діють. Поки 2 членів команди допомагають хлопчику, 3-й відволікає брата пацієнта, щоб той не заважав медикам працювати. Це місце, де проколюємо зв'язку. В моїх завданнях було заспокоїти брата, щоб брат не відволікав лікарів спасати. На 2-й локації учасники змагань мають врятувати людину, яка отримала вогнепальне поранення. Умовно, в нас така була подія – вогнепальне поранення. Ноги, масивна кровотеча і поєднана з клінічною смертю. Ми спочатку зупиняли кровотечу, тоді йшли до серцевої легеневої реанімації і проводили серцеву легеневу реанімацію.
третя локація на міському стадіоні. За сценарієм, під час футбольного матчу двом чоловікам на підпитку стало погано. Ми надавали допомогу пацієнтові, в якого виникло гостре порушення мозкового кровообігу і раптово виник судомний напад. Відповідно, ми проводили лікувальні заходи для припинення судомного нападу. Відповідно, нам потрібно його терміново госпіталізувати у відділення неврологічне, в якому є комп'ютерний томограф, і відповідно ми будемо знати, що з ним. У змаганнях перемогла команда з Тернополя. Друге місце у медиків зі Зборова. Третє – у команди з Шумська. Після завершення змагань – навчання з надання екстреної медичної допомоги при масових ураженнях. За сценарієм, тут трапилося ДТП, у якій 15 травмованих. Організатори викликають рятувальників, медиків та поліцію, щоб показати, як мають співпрацювати екстрені служби. Медики розклали сортувальні майданчики. Червоний – для важкотравмованих, жовтий – для менш травмованих та зелений – для людей, які не травмувалися. Ложимо, я по каталку. Тримай систему. Підай кисень. Що в нас по сатурації? Був один чорний, тобто пацієнт не до врятування. Ми мусимо вибирати тих людей, які мають шанс до врятування. Працювали на місці 4 бригади з паралельною ротацією. Зразу на місці події ми повідомили 2 лікарні, тобто першу міську і обласну лікарню. І залежно від того сортували своїх пацієнтів. Це в реальних ситуаціях точно так само буває. Марта Журавель, Соломія Струс, Юрій Багрій. Новини. Сорок двох артилеристів військової частини А-32-15 відзначили грамотами до Дня захисника України за зразкове виконання службових обов'язків. Слухай наказ командира військової частини А-32-15 від 10.10.18 номер 777. Про заохочення особового складу військової частини А-32-15 до Дня захисника України. Оксана Стецько 4 роки служить у Тернопільській артбригаді. Жінка розповідає, служить разом з чоловіком. Пішла до війська після другої хвилі мобілізації. Чоловіка мобілізували в другу хвилю. Друга хвиля мобілізації – це був такий період для армії, як дуже важко було. Важко було з забезпеченням, важко було зі всім, та й з моральним становищем, тому що якби в Україні війна. Я з жінками, з сестрами, з родичами тих, хто служили тоді в другій хвилі, ми разом збиралися, допомагали, починаючи від медикаментів, закінчуючи плетінням сіток. Я втягнулася і опинилася в медичній службі військової частини А-32-15. І вже четвертий рік там служу. Було відрядження по 4 місяці, було відрядження місячні. Загалом я була на сході 2 роки. Приємно, коли відзначають, навіть не більше стільки для мене, це галочка для моїх діток. Вони збирають мамині медальки, грамоти і все таке. Нічого, принесу ще одну. Андрій Колтун, якого відзначили грамотою у артбригаді, служить вже другий рік. Моє ставлення до нового привітання «Слава Україні! Героям слава!» я вважаю позитивне, тому що воно возвишає нашу Україну. Дуже приємно, що відзначили, не забули мене, скажімо так. І хочу подякувати командуванню військової частини за те, що не забувають за мене. Як розповів прес-секретар військової частини А-32-15 Юрій Кульпа, частина особового складу артбригади перебуває на Рівненському полігоні. Вони отримають відзнаки там. Тарас Бурак, Юрій Багрій. Новини. У Тернополі на вулиці Федьковича 11 на стіні приміщення Пласту відкрили меморіальну дошку на честь загиблого в АТО тернополянина Віктора Гурняка. Меморіальна дошка зроблена зі скла, на ній зображення Віктора і QR-код, за яким можна переглянути в інтернеті статтю про загиблого бійця у Вікіпедії. Благословений Бог наш завжди і по все часи, котрий є Син наш.
завжди і повсякчас. Віктор був дуже життєрадісний хлопець, дуже жартовний, тобто він завжди старався комусь допомогти, де щось зробити. То місце є символічним через те, що це є площа для збірок, де відкривається, проходить збірка і відкривається, закриваються пластові всі заходи, відповідно, які відбуваються в Станиці. Тобто це є там десятки цих заходів протягом року. І Віктор за час свого там активного пластування відкрив тут також десятки цих акцій. І тому символічно, щоб десь діти юнацтво пам'ятало, що є такі герої, є такі вихованці, через те, що Віктор – це є продукт пласту. Зазначу, 19 жовтня 2014 року о 10:10 ранку Віктор Гурняк під обстрілом вивозив поранених в бою за 32-й блокпост в районі селища Фрунзе та села Сміле Луганської області і загинув від мінометного снаряду. У військового залишилась дружина і донька. У тернопільській школі номер 4 провели урок-зустріч «Герої поруч з нами». До учнів 8 класів прийшли 4 військовослужбовці 44-ї окремої артилерійської бригади. Зустріч організували до Дня захисника України. Люблю твої ліси і поля, я звідусіх до тебе лину, святая земля ти моя. Щось тихо шепочуть собі верби, схилившись над ставом, десь у горах високо над плаєм тремтіла луна. Іскрою полону копає. Зараз на сцені актового залу учень 8-го Б-класу Даниленко Лука розповідає вірш, присвячений воїнам Української повстанської армії. На мою думку, люди, які в тодішній час приймали участь в бойових діях, і вони дуже схожі з зараз нашими вояками, які захищають нас на сході України, які дають нам впевненість в тому, що ми будемо жити завтра, що у нас буде мир на землі. І в тому, що вони є серце нашого народу, вони підтримують всіх нас, вони є доля нашого народу. Захисник України повинен жити в кожному серці в нас. Тому що ми завтра повинні жити на тій землі, яку захищали наші діди. Донести нашій молоді про потребу, про важливість оцього патріотичного виховання, а майбутньому і захист нашої держави. Святослав Гібляк, військовослужбовець 44-ї окремої артилерійської бригади, був в Іловайському котлі. Прийшов на зустріч з учнями, щоб розказати, що моральна підтримка молоді важлива для військових. Насамперед, саме основною метою – це зосередження дітей нашої молоді на патріотизм і патріотичне виховання нашої молоді. Що можна сказати? Саме основне, щоб діти вважали себе захисниками. Ми завжди захищаємо наших дітей, наші сім'ї і наші околиці. Начальник клубу 44-ї окремої артилерійської бригади Юлія Шкурга розповідає, що у музеї клубу створили студію бойової слави дитячих листів до військових на сході України. Дуже багато наших дітей зі всіх шкіл в нашому Тернополі передавали листи для військовослужбовців, і ми на базі цих листів зробили таку величезну студію бойової слави. Вона є єдина в Збройних силах України, зроблена в стилі арт-інсталяції. Деякі з цих листів ми розмістили в нашій студії, тобто я запрошую щиро всіх дітей, батьків, всіх тернополян та гостей міста завітати до нас 44-ту окрему артилерійську бригаду, військову частину А-32-15. Обов'язково подивитися в студію бойової слави, там дуже цікаво, до всього можна доторкнутися. Тобто ми зробили цю студію спеціально для того, щоб діти і люди отримували позитивні емоції. Уроком «Герої поруч з нами» у 4-й школі розпочалась декада уроків національно-патріотичного виховання, каже вчитель історії Оксана Петкович. В рамках цієї декади сьогодні учні 8-х класів, 8-го Б і 8-го В класу підготували захід, такий інформативний захід, присвячений історії цього свята, походженню цього свята, адже на 14 жовтня припадає кілька знаменних історичних і дуже важливих дат для
історії нашої держави. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини. Це вся інформація на сьогодні. Аби завжди бути в курсі оперативних новин області, долучайтеся до нашої групи «Новини ТТБ», обласне радіо у соцмережі Facebook. Я прощаюся з вами, бажаю вам вдалого завершення вечора і вдалих вихідних.